Анестезіолог Олександр Ювенко – найстарший почесний донор України, який працює в обласній лікарні. Здавати кров почав з першого курсу медінституту у 1967 році. Завжди є кров, у мене і група така ще, якби резус подвійний, у мене і плюс, і мінус. І от коли потрібна кров і кажуть, що треба здати, то я її здаю. Чогось такого незвичайного я в цьому не бачу. І думаю, що це якби люба людина, якій можна здавати, вона повинна здавати кров, бо потреба в ній велика. За час роботи в обласній лікарні здав понад 30 літрів крові, показує посвідчення почесного донора. Пільг там багато прописано. Ну, якби для мене зараз така основна пільга, якою користуюсь, мені доплачують до пенсії. Там 10% від мінімального прожиткового рівня виплачують. Біля 200 гривень кожен місяць мені за це платять. Раніше можна було приїжджати в громадському транспорті безкоштовно. Я майже не користувався, там протезування. Це молодша медична сестра Ольга Гордус. Прийшла здавати кров. Робить це 17 років. За цей час здала 26 літрів. 5 років тому стала почесним донором України. Нічого страшного немає. Можна здавати, людям допомагати. Зараз багато і діток потребує, і дорослих, і всі зараз люди хворіють. Процедура тривала до 10 хвилин. Це старша медсестра опікового відділення Наталія Пушкаренко. Жінка є донором крові з 18 років. Це якесь таїнство, тому що коли здаєш свою кров, то ти знаєш, ти впевнений, що ти рятуєш чиє життя. Перший раз мені довелося здати кров в 1985 році, я тоді закінчувала медичне училище. І була на практиці в дитячій хірургії, в дитячій обласній лікарні, і привезли малесеньку дитинку, в якої була кровотеча. Я знала, що в мене четверта негативна група крові рідкісна, і в дитинці була також та сама. І крові на даний момент не було. Усі працівники відділення трансфузіології, де здають і переробляють кров, постійні донори крові, каже завідувач. Якщо потрібно, ми визиваємо співробітників, якщо родичі або не в змозі, або пізніше можуть привезти донорів, то ми визиваємо співробітників. Я постійно здаю, кожні 2 місяці фактично я здаю кров. У колективі є 2 почесних донора. Одна із них – це старша медсестра Наталя Семенчук. Почала здавати кров з 95-го року, коли закінчила медичне училище. Прийшла працювати після училища одразу в це відділення. Ну і, звісно, як всі донори нашого відділення, почала здавати кров. За рік працівники лікарні в середньому здають 350 літрів крові. Її вистачає для того, щоб зробити 700 переливань. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.